Сьогодні ж у Києві відбудеться перший від початку повномасштабної російської агресії саміт Україна-ЄС. І ще вчора зранку до Києва прибули Урсула фон дер Ляєн разом із делегацією єврокомісарів. Очільник Євроради Шарль Мішель, а також голова європейської дипломатії Жозеп Борель. Ключовою темою саміту буде старт офіційних переговорів щодо членства в Євросоюзі. Київ, зокрема, прозвітує про виконання схеми рекомендацій Єврокомісії. Також європейські лідери обговорять питання фінансової та військової підтримки українського опору російській агресії.